Навчання без монотонних лекцій та списаних зошитів. У Кропивницькому відкрили креативний простір для всебічного розвитку дітей. Там вони грають в ігри і вчаться виготовляти стильні та корисні дрібнички з паперу. А через захоплюючі досліди вихователі пояснюють малечі закони фізики і розповідають про явища природи. Заняття місцева молодь відвідує разом із переселенцями. Як діти розширюють свій кругозір поза школою, бачив Володимир Іванченко. Школярка Аліна любить пізнавати нове. Щоб не нудьгувати, після уроків відвідує дитячий простір, який облаштували в будинку художньої та технічної творчості. Особливо до вподоби дівчинці творчі майстер-класи. Заради них їздить у Кропивницький із сусіднього села. Ми сьогодні будемо малювати майстер-клас на шоперах. Це екосумка, яку потрібно використовувати замість пакетів. Брати з собою магазин, носити речі. На заняття дитина ходить уже півтора місяці, але інтерес досі не згас, розповідає мама Аліни. Відтоді доньку, каже, не впізнати. Дитина стала більш розкутішою, вона почала спілкуватися зі своїми однорічками на рівні. Їй дуже легко з ними знаходити спільну мову. І по навчанню також вона трошки піднялася. Їй дуже сильно подобається, вона бігає сюди залюбки. І я ж кажу, що навіть буває, що ми просимося прогуляти школу для того, щоб сюди прийти. З дітлахами працюють професійні ментори. Для малечі придумують веселі забави, а також проводять неформальні уроки, на яких розповідають про природу та науку. І вчать дітей виготовляти оригінальні саморобки. Дітки відвідують в нашому просторі 8 занять, які входять саме в програму. Так, протягом місяця вони відвідують 8 занять, двічі на тиждень, 2 години тривають 2 заняття. Ось і дітки стають більш спокійніші, врівноваженіші. Значить, у діток вони стають впевненіші в собі, а підвищується самооцінка. А ще дуже головний аспект – вони знаходять друзів. У тестовому режимі дитячий хаб відкрився в грудні. Протягом кількох місяців його доукомплектували зручними меблями. Крім того, придбали сюди м'які іграшки та близько 40 настільних ігор. Нині ментори займаються з дітьми від 5 до 16 років. Тут вони можуть отримати ті додаткові знання щодо природничих наук, точних наук. Тут вони можуть розкрити свою креативність і творчість. Тут відбуваються дуже цікаві майстер-класи, де діти можуть як в команді, так і сам на сам розвивати себе як індивідуальну творчу особистість. Мережу дитячих просторів після початку повномасштабної війни розбудовує команда благодійного фонду «Співдія» за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту України. Нам дуже хотілося і хочеться, щоб у всій Україні були такі безпечні простори, де діти відчувають себе безпечно. Не тільки фізично, а й психологічно, ментально. Так, вони можуть тут відкриватися, вони можуть тут дружити, гратися і отримувати від наших професійних менторів психоемоційну підтримку. Завдання проєкту – відкрити десяток таких дитячих просторів у різних куточках держави. Свою роботу хаби продовжать і після війни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».